Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Христос Воскрес! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Ми сьогодні будемо продовжувати розглядати 15 главу Євангелії від Марка, де євангелист нам представляє останній день життя Ісуса тут на землі до Його смерті на хресті. І минулого разу ми бачили, що євангелист нам відобразив, як Ісуса привели до Пилата. А сьогодні послухаймо текст як другу частину отого уривка перебування Ісуса перед Пилатом. Слухаймо текст. На свято Пасхи відпускав він їм одного в'язня, того, якого вони просили. А був один, що звався Варава, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підвівшися, почав просити про те, що він робив їм завжди. Пилат же відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського?» Знав бо, що первосвященники видали його через заздрощі. Первосвященники ж підбурили народ, щоб він відпустив їм радше Вараву. Пилат знову заговорив і мовив до них: «Що ж мені робити з тим, що ви звете царем юдейським?» А ті знову закричали: «Розіпни його!» Пилат же сказав до них: «Що за зло вчинив він?» А вони ще гірше кричали: «Розіпни його!» Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Вараву. Ісуса ж, убичувавши, видав, щоб його розіп'яли. Минулого разу ми бачили, що Пилат дуже дивувався тому, що Ісус не відповідав нічого на всі ті оскарження, які звинувачували його, на всі ті пропозиції, які висувалися стосовно того, що Ісус мав би виглядати злочинцем в очах Пилата. І ми бачили, що Пилат дивувався. Він, мабуть, не бачив ще такого чоловіка, який, стоячи перед смертю, не оскаржував нікого, не пробував відбілити себе, якщо так можна сказати, перекидаючи звинувачення на інших. І отже, сьогодні ви почули другу частину цього уривка, де провідну роль вже зосереджено не на Ісусові, а на Пилатові, першосвящениках, і на отому натовпі, тій юрбі, яка перебувала у Єрусалимі і також приймала участь у тому засуді. І тому є дуже важливий момент, який тут хочу вам підкреслити, бо це стосується влади, і це стосується також ще одного чоловіка, який відіграє тут особливу роль. Звати його Варава. І отже, давайте ми подивимося на ті особливості, які нам підкреслює євангелист Марко, описуючи цю подію. Ми бачимо, що він каже: на свято Пасхи відпускав їм він одного в'язня. Ми вже бачили, що Пилат не один рік був отим префектом у Палестині, так, у Юдеї. І отже, він вже знав певні звичаї того народу. І ми розуміємо, що євреї добивалися завжди певних привілеїв. Вони не мали своєї держави як такої, так? Але, будучи у складі Римської імперії, вони старалися вибити для себе певні привілеї. Це було для них звично, бо вже великий період часу вони не мали своєї держави. І тому вони старалися цього добиватися, незалежно від того, у яких володіннях вони знаходилися, до яких влад, якщо так можна сказати, вони належали. І тому Марко підкреслює, що на свято Пасхи відпускав їм одного в'язня. Що, з чим це є це пов'язано? Однозначно, євреї добилися такої особливості, яка була притаманна для їхнього народу. Адже Пасха – це був
такий момент переосмислення минулої події, яка сталася за часів Мойсея, коли Бог вивів Ізраїль із єгипетської неволі. І отже, у знак саме того, що євреї, які були невільниками, стали вільними, Бог їх звільнив з рабства єгипетського фараону, вони добилися в Римської імперії саме того, щоб відпустити одного в'язня. Як певне пригадування цієї минулої події, це є дуже цікавий момент. Бо перебуваючи у Римській імперії і добившись цього, вони немовби засвідчували, ось, ми є в'язні, і ми доб'ємося, що ми звільнимося, як колись це було у Єгипті. Ми є ті, які належимо зараз до Римської імперії, але ми отримуємо у свій час незалежність. Це є те, що було закладено у цій події. Хоча тут вона змальовувалася як випустити одного із тих, які були ув'язненими. Але символіка є надзвичайно могутня, закладена в основу цього дійства. І, мабуть, сам Пилат до кінця не здогадувався про те, що євреї заклали в основу цього чину. Водночас ми розуміємо, що такі події ставалися кожного дня святкування Пасхи. І отже Пилат, не будучи перший рік у Юдеї, у Єрусалимі, вже робив це. І отже тепер він стоїть перед вибором. І є два в'язні. Один – Ісус, якого привели його тільки що, і другий в'язень – Варава, який вже перебував декілька днів у ув'язненні, чекаючи свого вироку. І Марко зазначає, що Варава – це був той, який ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. Тобто він був не один, але на свято могли випустити одного. І отже Марко нам змальовує отого Вараву посеред багатьох інших розбійників, які чекали свого вироку, вироку смерті, адже бунтівників карали на смерть. І це є дуже цікавий момент, бо тут стоїть питання влади, як влада обороняється від тих, які хочуть прийти до влади. Адже кожен бунтівник, який хоче знищити владу, має бажання захопити владу і самому стати на чолі тої влади, яку він збудує. І отже, суть, яку Марко підкреслює, дуже важливо схопити. Влада завжди тримається на силі, і владу можна скинути лише силою для того, щоб здобути нову владу, яка буде триматися на силі. І отже, дуже часто це супроводжується вбивствами людей, усуненнями людей. І отже, цей момент є надзвичайно важливий, щоб тримати його собі на увазі. Отже, йдеться про владу, питання влади. Хто має владу? І отже, ми бачили, що у єврейському суспільстві ту владу мають первосвященники, хоча серед них є один, який є при владі. І отже, за Понтія Пилата не мінявся отой, хто був при владі. І це є Каяфа, це є зять Анни. Це є така, можна сказати, родинна група першосвящеників, які вже є багато років при владі. Але ми зауважили з вами в Євангелії від Марка, що ці першосвященники, ця група, бо Марко завжди про них пише, як про групу першосвящеників, боялися народу. Вони хотіли Ісуса вбити, бо розуміли, що Він є той, який немовби забирає від них владу, оту релігійну владу. Він є той, до якого тягнуться люди, відходячи від
можна сказати, такої владної структури першосвящеників. Але Марко зазначав, що вони боялися народу. То хто є владою? Першосвященники чи народ? Хто кого боїться? Коли ми дивимося на Пилата, то тут є точно така сама картина. Здається, Пилат є представником Римської імперії і мав би мати владу в своїх руках, адже римляни перемогли цей народ. Але зверніть увагу, Пилат заявляє, що злого він вчинив. Отже, він не бачить, за що Ісуса треба засудити на смерть, як цього вимагають першосвященники, які підбурили народ. І отже, тепер народ кричить: «Розіпни його!» І Пилат стоїть перед вибором – розп'ясти Ісуса, хоча в його очах Ісус нічого злого не вчинив, чи послухати народ і вчинити безчинство, засудити невинного на смерть. Хто кому підпорядковується? Це є надзвичайно цікавий момент, який Марко висуває перед очі читача. Бо питання влади. То Пилат має владу? А якщо він має, ну то чому він тоді слухає ці крики «Розіпни»? Маючи владу судити, він міг відпустити Ісуса. Але Марко немовби показує, тут влада належить народові. Бо народ керує процесом. І Пилат, який має, будемо говорити, регалії влади, не може опертися народові. І тим самим Марко немовби показує, народ тут має владу. Але народ був керований першосвящениками, бо вони підбурили цей народ кричати «Розіпни!». І отже, хто має владу? Першосвященники? То чому ж вони самі не розп'яли Ісуса, а привели його до Пилата? Бо без Пилата вони не могли розп'ясти Ісуса. І як ви бачите, Марко немовби показує оцей трикутник. Першосвященники, Пилат і народ, які перекидають один на одного відповідальність, і немовби та влада перекочується з одних на інших. І посеред них стоять Ісус і Варава. І вибір має впасти на одного. Тут, звичайно, треба подивитися на різні погляди, які є звернені на цих двох осіб. Бо в очах Пилата Ісус не зробив нічого злого, натомість Варава вчинив злочин. Він повстав проти Римської імперії. Він є в когорті тих людей, які вчинили вбивство у тих своїх діяннях. Першосвященники дивляться на Ісуса як того, хто може забрати від них владу. А Варава в їхніх очах є той, який міг би додати їм влади, коли би вдалося йому вчинити отой переворот і звільнити юдеїв від влади Римської імперії. Народ дивиться на Ісуса і на Вараву. І в великій мірі вони Ісусові кричали, коли він входив до Єрусалиму: «Осанна!». А тепер вони йому кричать: «Розіпни його!». Вони дивляться на Вараву, як на того,
який відповідає тепер їхнім прагненням, бо так їм вказали першосвященники. І отже, Марко нам представляє надзвичайно важливий момент. Ота влада, в чиїх вона руках? Як і в нашій Конституції. Є написано, що влада належить народові. А хто ж є при владі? Ми можемо казати так, народ делегує у виборах свою владу тим, хто є при так званій владі. Але чи завжди та влада слухає народ у тому, чого прагне народ? Чи вона відображає те, що говорить народ? І так, і ні. Тому приглядайтеся до того, що відбувається у нашому житті, щоб розпізнати, то хто ж має владу. Бо це питання є завжди актуальним. А тепер вертаємося до Ісуса і Варави. Марко змальовує нам цих двох осіб. Ісуса як людину, яка стоїть перед Пилатом. І ніхто не може звинуватити його у тому, що він зробив чогось злого. Окрім того, що першосвященники вирішили, що слова Ісуса, які були ним сказані, заслуговують отого, щоб винести смертний вирок Ісусові. Варава – дуже цікава особливість. Так, бо Варава – це є ім'я цього чоловіка, який буде звільнений, який має свою провину. Він був у групі людей, що вчинили вбивство. Але він буде звільнений. І замість нього стратять Ісуса. Безвинного. Того, кого Пилат бачив як людину, яку треба відпустити. Бо нічого злого він не вчинив. Пилат зауважив, що вся проблема – це є у заздрощах першосвящеників. Але натовп грає свою роль. І Пилат видає Ісуса на розп'яття. І це є, знову ж, надзвичайно сильний момент. Бо тут Марко, немов би, каже читачеві, зверни увагу. І всі ті люди, які кричали «Розіпни!», і першосвященники, як група тих людей, що хотіли засудити Ісуса на смерть. І сам Пилат, який немов би хотів виправдати Ісуса, але все ж таки видав його на розп'яття. Вони немов би стають одним цілим. І до того одного цілого додається ще читач, який також має певні провини перед Богом. Адже усвідомлення є дуже чітке. Смерть прийшла в життя людини через гріх людини, через заздрість диявола. І тоді ми розуміємо всю ту лінію, яку Марко нам хоче представити. Немає людини без гріха. І кожна людина може себе ідентифікувати з Варавою, який отримує звільнення, і замість нього вмирає безвинна людина – Ісус з Назарета. Є цікаво, що цього чоловіка Марко називає Варава. Саме ім'я Варава означає з єврейської мови «барабба» як «син отця». І зазвичай таким іменем називали тих людей, які були безбатченки. Просто з підкресленням отого «син отця». Якого отця? Невідомого отця. І це є певний символ людини. Людини, яка втекла від Бога, від свого правдивого отця, ставши
безбатченком, шукаючи собі часом того, хто для неї може стати отцем. І дуже часто тим отцем стає сатана, який отою брехнею веде людство. Тому апостол Павло у листі до Ефесян надзвичайно гарно пише в 3 главі. Слухайте цей уривочок. «Ось чому я згинаю свої коліна перед Отцем, від якого бере ім'я все отцівство на небі і на землі, щоб він дав нам за багатством своєї слави скріпитися в силі через його духа на зростання внутрішньої людини». Христос є той, який дуже чітко знає, хто є його отцем. Він є єдинородний син Отця, що на небі. І через хрещення кожен християнин відзискує оту приналежність до Отця Небесного і преклоняє своє коліно перед Отцем, стаючи дитиною. Тому сьогодні спробуємо роздумати саме над тим. У ролі Ова Равви, коли я уникаю кари за свій гріх, чи я бачу Ісуса і розумію, що Він став на моє місце з любові до мене, прийнявши вирок, який мав стосуватися мене, і звільнив мене від смерти. І не просто звільнив від смерти, але дав мені можливість відзискати отцівство отого єдиного Отця, який на небі, ставши дитиною у хрещенні, з'єднавшись з єдинородним Сином. Тому, відходячи у тому звільненні, немов би Варава, погляньмо на Ісуса, який залишається нести мої гріхи на хрест. Подивімося на того, який не звинувачує і не оправдовує себе, а бере гріх кожного з нас, щоби звільнити нас і дати нам справжнє синівство від єдиного Отця, що на небі. Хай Господь допоможе нам глибинно усвідомити те наше синівство від Отця, яким ми завдячуємо отому Ісусові, який нас звільнив від влади смерти, щоб дарувати нам життя. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.